Так, пункт 2.15. Пункт 2.15. Браво. Пункт 2.15. Браво. Пункт 2.15. Браво. В чому полягає ідея? Я не пам'ятаю, казав я вам про це минулий раз чи не казав. От як ми визначали L? Це все геометричне місце точок, сума відстаней, яких до двох заданих точок фокусів, є величиною сталою. Як ми отримуємо з значення еліпсу значення гіперболи? Треба суму замінити на різницю і взяти помогу. Так? Тобто різниця відстани до двох заданих точок, які є фокусами, є величиною сталою. Правильно? А от ще є така крива другого порядку – парабола. От як придумати для неї? А для неї, ну от я, наприклад, особисто нічого цікавого придумати не можу, от як би воно було пов'язано. Ну і насправді, мабуть, цього не можна зробити. Чому? Ну це ви дізнаєтесь сьогодні трошки пізніше. Тобто для параболи, мабуть, ну от, насправді у параболи лише один фокус, а другого фокусу нема. Тому нічого цікавого от з параболою, щоб дати означення, через два фокуси не виходить. Але у нас є теореми, які 16 і 19, які говорять про що? Про те, що ми вводимо таку пряму, яка називається директрисою, так? І відношення відстань фокального радіусу до директриси є величиною сталою і дорівнює ексцентриситету. Так от, якщо ексцентриситет у вас від 0 до 1, то ви отримуєте еліпс, якщо більше за 1, то ви отримуєте гіперболу. Так от, виявляється, це можна взяти за основу значення параболи. Тільки треба довести одне, що теорема, дивіться, які у нас там 16 та 19, вони говорять про те, що еліпс та гіпербола володіють такою властивістю, що це відношення є величиною сталою. А ми зараз доведемо теорему, що геометричне місце точок, для яких оце відношення є стале, визначає еліпс в одному випадку і гіперболу визначає в іншому випадку. Так? Наша теорема 22. Теорема 22. Итак, я малюю шматок кривої гамма. Ось тут у мене точка F. Далі проводжу. Ось нехай буде так. Ось так. Це буде директриса D. Значить, це в мене довільна біжуча точка М, оце радіус R. Це ми беремо кусок з предыдущого графіка? Що? Це ми з предыдущого графіка беремо. Ми з предыдущого рисунка беремо кусок? Ну це новий самолюнок до цієї теореми. Ну чекайте, давайте намалюємо, тоді, значить, це наша крива якась гамма, шматочок, так? Ось це фокус E, оце директриса D. Оце ваша точка, оце точка D, так? Оце виходить ваше ро. Оце ваше ро. Отут у вас буде точка K. Ось тут буде точка К. Оце у вас буде точка А. Це буде точка А. Ось такий малюнок.
Так от, про що говорить теорема 22? Наша теорема 22 говорить, що у вас є точка E, яка не лежить на прямій D. Так? У вас є точка F, яка не лежить на прямій D. Точка F, яка не лежить на прямій D. І є геометричне місце точок, множина гамма, так? Для якої виходиться співвідношення, що R поділити на ρ є величиною сталою і дорівнює епсилону. Так? Де R – це що таке? Це відрізок Rm, а ρ – це відстань від точки M до прямої D. А ρ – це відстань від точки М до прямої D. Так от, в чому полягає зміст теореми? Якщо епсилон у вас від 0 до 1, то гамма – це є еліпс. А якщо епсилон у вас строго більше за 1, то гамма – це то гамма – це гіпербола. Всі зрозуміли формулювання теореми? Значить, у нас є точка F, пряма D, на якій, яка не проходить через точку F. Ми розглядаємо геометричне місце точок, тобто множину гамми усіх точок N, таких, що відношення R до ρ є величиною сталою дорівнює епсилону. Так от ми стверджуємо, що якщо епсилон лежить в межах від 0 до 1, то гамма – це еліпс. А якщо епсилон більше за 1, то гамма – це гіпербола. Теорема 16 і 19, вони формулювання були які? Стрілочки були якраз навпаки. Якщо гамма епсилон, то тоді виходилося це співвідношення. Так? Якщо гамма гіпербола, то також виконується це співвідношення. Це було змістом теорем 16 та 19. А в теоремі 22 ми в зворотньому напрямку доводимо. Всі зрозуміли зміст теореми? Доведення. Доведення. Що, питання чи що? Доведення. Позначимо довжину відрізка FK, тобто відстань від точки F до прямої D. Це якраз і є довжина відрізка FK. Позначимо через P маленьке. Ну, знову ж таки, забігаючи наперед, ну, точніше, чи наперед, чи і так зрозуміло, що точка F – це ваш фокус, а пряма D – це ваша директриса. Так? Точка F – це фокус, а пряма D – директриса. Позначимо відстань між фокусом і директрисою через P маленьке. Позначимо відстань між фокусом та директрисою через P маленьке. І введемо PDSK – ведемо прямокутну декартову систему координат таким чином, щоб точка F мала координати P епсилон квадрат поділити на 1 мінус епсилон квадрат 0, а директриса D задавалася рівнянням X дорівнює P на 1 мінус епсилон квадрат. Значить, ведемо ПДСК ось таким чином. Тобто, зрозуміло, да, що у вас вісь XY проходить через точки F і K, ось у цьому напрямку. Ну, давайте так, якщо епсилон у вас лежить в межах від 0 до 1, то це ви отримуєте, що у вас це буде таке? Е,
Це буде якраз правий шматок Еміса, да? Ще раз, давайте чітко розберемося, щоб ми розуміли, що все це можна зробити і що все воно таке. От якщо у вас епсилон лежить в межах від 0 до 1, да, чекайте, навіть не так. Питання таке, усім зрозуміло, що оці два числа, оце число і оце число, мають один і той же знак. P у нас число додатнє, так? Епсилон квадрат число додатнє, навіть епсилон число додатнє, все залежить від знаменника. Одиниця мінус епсилон квадрат, так? Оце залежить від знаменника. Якщо у вас епсилон лежить в межах від 0 до 1, то це число буде яким? Додатнє. Вони обидва будуть додатні. Якщо епсилон більше за 1, то це обидва числа будуть якими? Від'ємними. Причому, дивіться, що у вас виходить. Якщо епсилон число додатнє, то це якраз точно буде ось цей малюночок. Чому? Тому що дивіться, оце число – це частина від цього числа, так? Да? Епсилон квадрат. Правильно? І тому у вас буде ось такий малюночок, і весь початок координат буде знаходитись ось тут. Тепер, якщо епсилон у вас більше за 1, то дивіться, оце буде числом яким? Від'ємним, але це буде числом від'ємним по модулю ще більшим, ніж оце. Значить, це буде у вас ліва вітка гіпербола, а початок координат буде знаходитись десь ось тут. Зрозуміло, да? Це або правий шматочок еліпса, або ліва вітка гіперболи. Так? Чудово. Так, ну і знову ж таки, зрозуміло, що в будь-якому випадку у вас що виходить? Що, ну, по факту, точка К лежить правіше на координатній осі, ніж точка Е. Правильно? А тому різниця між цими двома числами якраз точнісінько дорівнює числу П. Правильно? Тобто від, від цього віднімаємо ось це, і ми отримаємо число P. Всі побачили? Тобто ніякого обману немає. Все чесно, так можна зробити. Тобто ввести прямокутну карту системи координат, що точка F має таку координату, а пряма D має таке рівняння. Зрозуміло, так? Да? Все, рухаємось далі. Значить, тоді шукаємо наше R. Наше R, це фокальний оцей радіус, буде дорівнювати чому? Корню квадратному і що? Так, x мінус p епсилон квадратна одиниця мінус епсилон квадрат у квадраті плюс y квадрат. Правильно? Ось фокальний радіус. Ваша ро відстань від точки М до прямої D, ваша ро, буде дорівнювати чому? Ну, очевидь, буде дорівнювати, дивимося, P на одиниця мінус епсилон квадрат мінус x, так? Ну і для того, щоб... Так, чекайте, ми на цьому завершуємо. Можемо залишити без модуля, чи не можемо? Ну, насправді, дивіться, якщо це у вас виходить ліва вітка гіперболи, то точка F насправді може лежати десь ось тут, так? І це буде права вітка гіперболи. А тепер дивіться, що у нас координати які? Від цього... Віднімаємо ось це, ми отримуємо число від'ємне, правильно? А ще для того, щоб все було коректно, все ж таки правильно, ми тут маємо написати модуль. Все буде модуль. Так? А що ось? Тепер далі. Оце співвідношення R поділити на ро дорівнює епсилон, ми можемо переписати в якому вигляді? Що R дорівнює епсилон помножити на ро, правильно?
r дорівнює епсилон помножити на ρ, можемо його піднести до квадрату. Будемо мати r квадрат дорівнює епсилон квадрат на ρ квадрат. Так? І от тепер я підставляю і розкриваю дужки. Дивіться, підставляю, корінь квадратний зникає, залишається ось це, і ми розкриваємо дужки тут. Наш буде скільки? Х квадрат мінус 2х п епсилон квадрат на одиниці мінус епсилон квадрат плюс п квадрат епсилон в четвертому степені на одиниці мінус епсилон квадрат в квадраті. Так? Ося підніс до квадрату. Плюс y квадрат дорівнює. Тепер оце підносимо до квадрату та ще не забуваємо домножити на епсилон квадрат. Так? Значить, що ми будемо мати? P квадрат на одиниця мінус епсилон квадрат до квадрату мінус 2xp на одиниця мінус епсилон квадрат і плюс x квадрат. Правильно? Але ще не забуваємо, що зробити? Домножити на епсилон квадрат. Значить, тут буде p квадрат епсилон квадрат, тут буде 2x p епсилон квадрат, і тут буде плюс епсилон квадрат x квадрат. Правильно? Далі, що ми бачимо? Значить, дивіться, оцей доданок, я його підкреслюю, ось він, і оцей доданок, це один і той же доданок. Так? Значить, після перенесення в одну сторону вони дадуть 0. Так? Вони дадуть 0. Тепер далі, змінні переносимо в ліву частину, а вільні члени переносимо в праву частину. Тоді дивіться, що у вас вийде. Оце епсилон квадрат, х квадрат, переносимо в ліву частину, зводимо подібні додатки. У вас буде одиниця мінус епсилон квадрат на х квадрат. Правильно? Плюс. А що залишається? Просто y квадрат плюс y квадрат дорівнює. А тепер дивіться, що у вас тут виходить. Ну давайте перепишу, значить це буде p квадрат на епсилон квадрат на одиниця мінус епсилон квадрат у квадраті мінус, що у вас буде, p квадрат на епсилон в четвертому та одиниця мінус епсилон квадрат у квадраті. Так? Тепер дивіться, що у вас виходить? Що у вас виходить? Ну тут залишається одиниця мінус епсилон квадрат на x квадрат плюс y квадрат дорівнює. Тепер знаменники у вас однакові. Чисельнику тут p квадрат епсилон квадрат, тут p квадрат епсилон четвертому. Значить, p квадрат епсилон квадрат ми можемо винести за дужки. Правильно? P квадрат епсилон квадрат. В дужках що тут залишається? Одиниця мінус епсилон квадрат. Але в знаменнику є вже одиниця мінус епсилон квадрат в квадраті. Значить, ми на нього скорочуємо і залишається просто одиниця мінус епсилон квадрат. Правильно? А тепер що робимо? Все ділимо на вільний член. Таким чином ми маємо x квадрат поділити на p квадрат епсилон квадрат одиниця мінус епсилон квадрат до квадрату плюс y квадрат на p квадрат. Так, правильно? Епсилон квадрат на одиниця мінус епсилон квадрат. І це дорівнює одиниці. У всіх так вийшло. А тепер дивіться, що у вас виходить. Ви отримали рівняння. Якщо епсилон лежить в межах від 0 до 1, то дивіться, 1 мінус епсилон квадрат, число яке?
додатнє. Правильно? А що це число яке? Додатнє. Ну це просто є квадрат якогось числа, так? Да? А оце число також є додатнє, тому що це квадрат числа поділити на додатнє. І ви отримали канонічне рівняння чого? Еліпса. Так? Ви отримали канонічне рівняння еліпса. А якщо, тобто дивіться, оцю частину ми довели. Тобто якщо епсилон від 0 до 1, то гамма являє собою еліпс. Якщо епсилон більше за 1, то дивіться, що у вас виходить. Це число продовжує бути додатнім, а це число є яким? Від'ємним. Наше отримали канонічне рівняння гіперболи. Теорема доведена повністю. Теорема доведена повністю.